продавав незаконно виготовлені тютюнові вироби. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області завершили досудове розслідування відносно чернівчанина. Слідчі встановили, що упродовж 2022-2023 років чоловік налагодив поставки контрафактної продукції з Буковини на Київщину. Безакцизні цигарки продавалися на території області через пункти роздрібної торгівлі. У ході проведення обшуків у Чернівецькій області за місцем зберігання цигарок детективи БЕБ вилучили понад 180 тисяч пачок. Орієнтовна вартість вилученої з незаконного обігу підакцизної продукції становить 14,5 мільйона гривень. Наразі фігуранту кримінального провадження повідомлено про підозру за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт направлено до суду.